Отже, історія така. В дитинстві, коли я була зовсім маленька, в Києві, в моєму домі, всі дитячі книжки були російськомовні. Але не у дідуся і бабусі. Вони жили на Полтавщині, в Лубнах, і коли я приїжджала до них влітку, дідусь розстилав мені свій кожух на травичці десь біля малини, і я сідала за свої улюблені книжки. Там я читала про Наталку Полтавку, про Кирила Кожем'яку. Але моя улюблена книжка була віршована казка Василя Семененка «Подорож до країни навпаки». Дивно, але коли я згадую цю книжку зараз серед своїх дорослих українських друзів, ніхто про неї не знає. Ця книжка не була перевидана і має ще ті старі ілюстрації. Не те, щоб вони неякісні, а вони просто не сучасні. Вони такі, знаєте, совєтські. А я знаю, як професійний художник і професійний ілюстратор, що ілюстрації в дитячій книжці – це половина діла. Ця книжка заслуговує на широкий розголос. Ця книжка має бути повернена до життя. І я запевняю вас, вона стане улюбленою книжкою сучасних і майбутніх поколінь українських дітей. Отже, якщо коротко, мій проєкт заключається в тому, щоб намалювати 10 ілюстрацій для книжки Василя Семененка «Подорож до країни навпаки», опублікувати їх і саму книжку онлайн, а також дати можливість українським виданням друкувати книжку, використовуючи мої ілюстрації, для того, щоб діти мали можливість читати її в будь-якому форматі.